Як рухатися далі у будівництві спортивно-реабілітаційного центру інвалідів та учасників АТО, який вже протягом не одного року залишається тільки мрією? Ініціатори його створення – представники обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату вирішували під час зустрічі із чиновниками облдержадміністрації та Ужгородської міської ради. Останніх представляв сам міський голова, який зауважив на дотриманні всіх умов з боку мерії. Всі зобов'язання, які брала на себе міська влада, вона виконала. Вона передала довгострокову оренду за 1 гривню цей об'єкт разом з земельною ділянкою. І в минулому році прийняла участь у співфінансуванні цього проєкту. Згідно бюджетного кодексу, участь в таких проєктах у співфінансуванні міська влада приймає на рівні 10%. Значить, 90% фінансує фонд регіонального розвитку, 10% – міська влада. Проект будівництва спортивно-реабілітаційного центру був оцінений в 36 мільйонів гривень. З них у 2016-2017 році, згідно документів, передбачається фінансування з місцевих бюджетів, а саме обласного та міського – 7,5 мільйонів гривень. Таку ж суму повинен виділити Державний фонд регіонального розвитку. Решта 21 мільйон гривень – це інвестиційні кошти. Однак наразі все це тільки на папері. По співфінансуванню, оскільки регіональний фонд розвитку виділив тільки мільйон, наше співфінансування склало 100 тисяч, 1 900 000, ми просто виділили з міського бюджету на розчистку цього об'єкту. Область так само, воно то не йде як співфінансування проєкту, воно йде 500 тисяч, просто як інша субвенція місцевим бюджетам. Чиновники попереджають, чекати виділення коштів із фонду регіонального розвитку потрібно не скоро. Однак навіть із ними спортивно-реабілітаційний центр не матиме шансів на відкриття. Інвестиційна частка в розмірі 21 мільйон гривень, яку ще 2 роки тому обіцяла Японія, вичерпала себе. Сьогодні інвестори можуть виділити кошти тільки на необхідне обладнання, а це близько 9 мільйонів гривень. Зараз грантовські кошти дають лише на обладнання, утримання, бо вони не будуть давати на будівництво. Наразі йде активний пошук спонсорів, які б фінансово допомогли завершити будівництво центру. Однак перепоною в цьому напрямку є складна ситуація в Україні, пов'язана з військовими діями на Сході. Ініціатори будівництва спортивно-реабілітаційного центру кажуть, інвестори не надто охоче йдуть на контакт, вважаючи вкладення коштів в проект ризикованим. Та незважаючи на це, пошук фінансового партнера дає надію на позитивний результат. Зараз йдуть перемовини з американськими донорами, вийшли ми на них через угорських колег. Угорські колеги шукали в Ужгороді місце для створення реабілітаційного центру, але по онкології. От ми вирішили подумати, а чому би не поєднати такі два чудових заклади. В Закарпатті, ж самі знаєте, десь близько 20 тисяч людей мають онкологічні захворювання, тобто це теж дуже актуально. І, в принципі, місця там вистачає, там 3 поверхи будуть відведені під реабілітаційні. Я думаю, там би могли безмірно співіснувати і масажні для опорно-рухового апарату, і відповідні процедурні кабінети для проведення реабілітації людей з онкологією. Наразі ж процес перебуває тільки на стадії переговорів, результати яких можна очікувати протягом місяця. Однак час грає не на користь ініціаторів проєкту. Так як підрядник, який займається будівництвом, без переведення необхідного фінансування не може почати роботу. Ба навіть якщо кошти не надійдуть найближчим часом, зніме охорону об'єкту, бо ж нічим платити. Є можливість, щоб гарантували охорону. Є можливість, щоб підрядник ще буде цю охорону держати ще березень, кінець березня. Ну, якщо в березні ще не поступить гроші, вже може підрядник цю охорону зніме. Знайти кошти не за кордоном, а у себе на батьківщині, зі слів самих ініціаторів проекту, практично неможливо. Сума в 21 мільйон гривень надто велика, хоча вони і намагалися відшукати фінансову підтримку в Україні і Закарпатті, зокрема. Варто зазначити, згідно з офіційними даними Державної фіскальної служби в Закарпатській області, початку року закарпатці вже задекларували понад 89 мільйонів гривень. З них 6 краян виявилися мільйонерами, які в загальному задекларували майже 34 мільйони гривень. Тому представники федерації сподіваються, що закарпатські мільйонери відгукнуться і допоможуть їм вирішити питання фінансування центру.